Найзагадковіший злочин в історії сучасної Європи знову під слідством. У Португалії відновили пошуки британки Мадлен Маккан, яка зникла 16 років тому під час відпочинку із сім'єю. Досі слідчим не вдалося знайти ані саму дівчину, ані її останків. Свого часу справа стала однією з найрезонансніших. І тепер увага світових ЗМІ знову прикута до цієї історії. За нею стежить і моя колега, кореспондентка міжнародного відділу Христина Катерина. У неї зараз і розпитаємо подробиці. Христино, що ж спонукало правоохоронців поновити пошуки і чи варто сподіватися на якийсь прорив у слідстві? Ларисо, не втрачають надію ані слідчі, ані батьки, правоохоронці. Навіть після 16 років справи все ж таки знайти бодай якусь розв'язку цієї найтаємничішої, направду, історії в слідстві не лише Великої Британії, але й всієї Європи. Нагадаю, що в ніч на 3 травня 2007 року британка, маленька дівчинка Мадлен Маккан, яка відпочивала своїми батьками в Португалії, зникла, просто розчинилася в повітрі. І відтоді її не знайшли, ані досі не можуть натрапити на її слід. Слідство 4 рази починало пошуки, це вже вчетверте, востаннє у 2020 році, і тоді саме встановили останнього поки що і єдиного підозрюваного. Ним виявився 43-річний громадянин Німеччини. Чоловіка підозрюють в тому, що він міг викрасти дівчинку і, ймовірно, її вбити. А справа в тому, що у цей час, у 2007 році, він саме жив у районі Прая-де-Луш, південному курорті, курортному містечку, де саме відпочивала британська сім'я. Часто подорожував там своїм фургоном і має досить багату кримінальну історію зі зґвалтуваннями, пограбуваннями, також зберіганням наркотиків. Зараз він відбуває покарання у німецькій в'язниці у справі про зґвалтування жінки. Щодо звинувачень у викраденні Мадлен Маккан, йому їх так і не висунули, проте він все ж таки залишається головним підозрюваним. Так ось, слідчі вчора відновили пошуки дівчини чи хоча б її останків на території дамби у Португалії, яка за 50 кілометрів від курортного містечка. Чому саме це водосховище обрали? Тому що фотокартки з греблі виявили у будинку цього підозрюваного німецького німця, як повідомляють джерела видання Reuters. Самі ж слідчі поки що не коментують ані знахідки, ані причин поновлення пошуків. Але тим не менш версії є різні. Попри те, що деякі правоохоронці вважають дівчинку мертвою, інші вказують на те, що відновлення пошукової операції може свідчити, все ж таки вказувати на якісь позитивні, обнадійливі результати і те, що вона все ж таки може бути живою. Послухаємо, що говорять самі слідчі. Німецький прокурор і німецька поліція мають вірогідного підозрюваного. У них є певна інформація, якою вони не діляться з громадськістю. І це, звичайно, правильно. Але, зважаючи на те, що португальська поліція сприяє цим пошукам, то, думаю, є підстави сподіватися на два моменти. Перший. Німецька поліція продовжує працювати в тому ж темпі, вона не послаблює тиск і продовжує залучати ресурси до розслідування. Другий. На якомусь етапі в цій справі має бути прорив. Удача мусить повернутися обличчям. Має статися щось, щоб батьки Мадлен, Кейт і Джері, зрештою, віднайшли мир, а решта світу дізналася, що сталося з Мадлен Маккан. Якщо ми щось знайдемо і вважатимемо, що результати варто оприлюднити, то ми обов'язково повідомимо журналістів. Але дайте нам трохи часу. Сама операція не завершиться за 2 години чи навіть за 10. Навіть якщо ми щось знайдемо, то спершу повинні самі це вивчити. Я не можу розкривати зараз деталі пошуків. Це таємниця. Христино, скажи, будь ласка, за ці 16 років якими легендами чи неймовірними теоріями обросла ця справа, якщо ти знаєш? Направду, вона була закутана в таємницю, досі, по суті, обвита таємницею. Одна з найрезонансніших історій, як і серед таблоїдів, так і серед поліціянтів. Я трішки дам перед історією, щоб потім пояснити версії, які були в поліції. Отже, сім'я британців, Кейт і Джері Маканів, –
приїхала на курорт разом зі своїми друзями у 2007 році і з трьома своїми дітьми. Меделин, яку ви бачите зараз на фотографії, було 3 роки, і в неї ще двоє близнюків на рік молодші. І ось дітей залишили 3 в кімнаті відпочивати, вони вже спали. Самі ж батьки разом зі своїми друзями пішли вечеряти в ресторан зовсім поруч біля котеджу і періодично заходили до кімнати, щоб перевірити, як там діти. І спершу, коли батько прийшов, все було гаразд, а вже з другим разом, коли прийшла мама, через 1,5 години, вона виявила, що двері привідкриті в кімнату, близнята сплять у своїх колисках, а от Маделен уже не було на місці. Відразу підняли на вуха поліцію, почали опитувати свідків. Лише, на жаль, через 48 годин якось правоохоронці активно почали шукати підозрюваних і, можливо, винних, тому що думали, що дівчинка просто встала і кудись пішла гуляти. Тим не менш, отак через ці 48 годин перетворилися на 16 років пошуків. За цей час були різноманітні версії від того, що дівчинка стала жертвою грабіжника, який зайшов, хотів лише поцупити щось у кімнаті і натрапив на неї, і її, мабуть, убив. Могла стати жертвою педофіла, або ж навіть звинувачували батьків, які буцімто передозували дитину медикаментами. Вона померла до того, як стався цей інцидент, про який вони розповідали, і відтак вони намагалися замести свої сліди, хоча з них досить швидко обвинувачення зняли. І ще одна теорія – це те, що дівчинку викрала бездітна пара, яка в своєму відчаї і безумстві хотіла мати дитину. Жодна з них поки що не підтвердилась остаточно і офіційно. За 16 років, на початку самому, до пошуків дівчинки залучили і селебритіс, і світових зірок. Про це написали самі батьки, вже потім книгу спогадів. Створили благодійний фонд, який допомагав, через який залучали кошти і допомагали у пошуках. Ось ви бачите зараз кадри з фільму Netflix, тобто медіа і кінематограф був справді прикутий увагою до цієї резонансної події. Навіть зараз відпочивальники у цьому португальському містечку мають різні версії щодо того, що сталося, і які в них сподівання і очікування від завершення цієї справи, запитали журналісти. Послухаємо. Сподіваюся, що дівчину знайдуть, хоча минуло 16 років. Багато чого могло статися за цей час. Та все ж сподіваюся, що слідчі щось знайдуть, щоб батьки змогли заспокоїтися. Тіло чи кістки, бодай щось, щоб поставити крапку в розслідуванні. Було б добре, якби ця історія закінчилася на користь батьків. І сподіваємося, цього разу слідчим вдасться знайти, бодай, останки. Хоча, як жахливо це звучало б, щоб закрити цю справу. Батькам, безумовно, дуже боляче жити в невизначеності 16 років. Навіть не знаю, що й сказати. Ми бачили людей, які брали коментарі, вони стоять поблизу цього самого котеджу, де 16 років тому відпочивала британська сім'я Маканів і де сталася ця жахлива трагедія. Зараз Меделен Макан мало би бути 19 років. За цей час, за цих 16 років пошуків, її бачили, скажімо так, у багатьох країнах понад 100 разів, десь впізнавали, деякі дівчата самі заявляли, що це вони, ця зникла дівчинка. Жодна з цих теорій не підтвердилась, і слідчі за цей час пошуків, за ці останні 2 дні відновлення пошуків, поки що не дають жодної інформації, але кажуть, що зараз технології зайшли вже досить далеко, відповідно, все удосконалюється, і є надія, що все ж таки вони допоможуть поставити крапку в цій трагічній історії. Дякую, спасибі за включення. Маємо закінчувати, але надзвичайно цікаво було тебе послухати, Христина Катерина, про цю відому на весь світ справу. І про українську резонансну справу. Рівно 3 роки судів поліцейські, які зґвалтували жінку в Кагарлику, отримали 11 років ув'язнення. Про оголошення вироку повідомили адвокати потерпілої Нелі Погребицької. За їхніми словами, суд задовольнив її цивільний позов.
позов потерпілої до національної поліції. Нагадаю, оперуповноваженого Сергія Сулиму та начальника сектору кримінальної поліції Миколу Кузєва звинувачують у тортурах, насильницькому викраденні і зґвалтуванні. 24 травня 2020 року поліціянти викликали до відділку дівчину, свідка для допиту. Замість слідчих дій над нею кілька годин знущалися, били і гвалтували. За кілька днів суд заарештував двох поліцейських. А згодом слідчі повідомили про підозру ще трьом правоохоронцям і довідалися про нові факти тортур. Бо після розголосу до ДБР почали звертатися люди і розповідати про катування, які раніше відбувалися у Кагарлицькому відділку поліції. Після скандалу цей відділок розформували. Двох обвинувачених гвалтівників по потерпілі, яку ми з Оленою представляли впродовж цих трьох років, визнано винними за усіма статтями обвинувачення і винесено вирок 11 років позбавлення волі. Так, фактично на сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей етап завершено. Додатково, що дуже, я думаю, важливо також для Нелі, її цивільний позов до Національної поліції було визнано, повністю задоволено. Вона отримає моральну шкоду в розмірі 1 200 000 гривень. Я думаю, що це абсолютно справедливо і дуже показово, в тому числі для майбутніх справ.